На маленькій планеті, у великому лузі, сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на шовковому вальсі, на блакитному лузі, як давно і недавно ти любила мене, як раптово хвилини блакитно-шовкові, і ще рух. І ще крок, і ще подих грози, зацвіли твої пальці першим цвітом любові, зацвіли твої очі першим цвітом сльози. На маленькій планеті, у великому місті, сходить вечір на синє, на сизе й сумне. На сивавих дощах, в сполотнілому листі, як давно і далеко. Ну, ти ж любила. Я думаю, що кожній хорошій ідеї польоту, крил додають ті, хто її втілюють, ті, хто несуть її в люди. От. І якщо ця ідея насправді варта на те, то знайдеться хтось, хто продовжить цю чудову справу. Я певен, що Вінграновський продовжує справу Шевченка. Ну, тою мірою, якою йому Бог послав, так, як він це розумів, в ньому є відлуння Шевченкового слова. Нам страшенно було важливо, це вистава робилася якраз у рік 200-річчя з дня народження Кобзаря, і важливо було, щоб така нота справді звучала. Ну, тому що творів Кобзаря поставлять багато, а от чи є його голос і чи він сьогодні дзвенить в творчості інших поетів, митців, це інша штука. І знаєте, я думаю, що сам Вінграновський був трибуном. Шевченко, може, не був таким трибуном, але звучить весь час на загал, правда, призивно, гучно, потужно звучить. І, звичайно, мені здалося, що кращого виконавця для цієї творчості Вінграновського, для отакого високого напруження духовного, ніж Євген Нищук, просто не знайти. І знаєте, в жанрі моновистави, який би матеріал ми не брали, все ж таки найважливішим залишається персона актора. Світанну своєю кров'ю влитись в твою кров. Дозволь
жорстокість. Відповідальність, коли ти граєш або відтворюєш особистостей, які були в реальному житті, більше того, яких багато хто знає особисто. І коли вони дивляться, ось тут дуже велика відповідальність того, от що. Вони ж знали його енергетику, знали його історії, його манери. І тут дуже важливо вловити не те, що ти схожість маєш мати там засобами якогось гриму чи ще чогось. Має бути психофізика наближена, енергетичний посил наближений. І разом з тим це має бути певна відстороненість іноді, щоб поговорити про, як ми називали місію, митця. Начебто з його бачення. Тобто це ніби не він, але як він думає, що б мало бути та чи інша реакція на ту чи іншу ситуацію, яка складалася. Насправді дуже цікавий, тому що при повній начебто гармонії зовнішній, при такому багатстві, таланті, багатстві, я маю на увазі, своєї постаті, от успішності навіть, всередині був великий конфлікт, очевидно. Цьому є гарне свідчення. Коли він був скрізь вхожий, коли його скрізь приймали, разом з тим він потім раптово міг десь
втекти від всіх і сидіти на якомусь острові, відмежовуючись від цього. Очевидно, його щось пекло і їло. Очевидно, він з чимось мав протест. І воно є відображено в творчості. Дорога до Київського театрального інституту пролягає між скіфськими могилами по старому чумацькому шляху. Вулиця Свердлова. Він що, чумак? Від Бірковий прийшов на ура. Перший іспит був нескладний. На останній екзамен я прийшов у повній бойовій поготові. В коридорах було чути найважливіший екзамен. Викликають. Перед очима знайомі по кіно обличчя викладачів, які, здавалось, нічим поганим не загрожували. Складали ми етюд. Мені випав Чарлі Чаплін. А в кінотеатрі, який дивиться фільм Чаплін. Ну, якщо артист смішний, то ми глядачі йому що належить? Ну що належить? Ну, сміятися. Роздумувати було ніколи. Я сів на стілець. Кліпав очима і заснув. З кожної хвилини сон мого персонажа міцнів. У явному залі піднімалася бунт. Я відповідно намагався на неї реагувати. І разом з тим продовжував дивитися свій сон на топливу абітурієнську. Поставили мені п'ятірку! А Київ 1 вересня став для мене столицею світу. Захоплюючих лекцій, репетицій, футболу, кавунів і віршів. Відпахла липа білим цвітом злита. І звідта покотилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа. Тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком і тілом, і сушить голову за цвітом своїм. Мак, нам ще не все з тобою доходило. Прощатися нам ніяк і ніяк. Ще сміх наш вогкий, сльози на солоні. Роки ще нас у спину не женуть, нам ще не чуть нових наших дзвонів, хоча й весняних дзвонів вже не чуть. Того вечора в гуртожиток я не пішов, а пішов до ботанічного саду і там прощав переночував. В саду стояв пригасаючий запах флоксів, а я не спав, бо мені нічого не снилося.
Перед очима був аркуш, списаний яблуневим насінням, а у вухах гримів недобрий телефон. Вона була задумана, мов сад. Вона була темнава, ніби сад. Вона була схвильована, мов сад. Вона була, мов сад, і мов не сад. Вона була урочиста, мов ніч. Вона була одненька, ніби ніч. Вона була в червоному, мов ніч. Вона була, мов ніч. І мов ніч. Вона була, що наче й не була. Але ж вона була. Була, любови, ні, не прощавай. Непевний крок свій не збивай. Непевний крок свій в ніч і сад. Сердець розбитих, серцепад. Непевний крок, чи мій. Іди, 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 непевний крок, чи мій. Іди. Я взагалі дуже не хотів, щоб була моновистава. У мене є одна момент кохання за Винниченко. І там у мене образ дівчини, принаймні, є ну, розкадрований в відеоінсталяціях. А, і то така здача крові, я завжди казав, моновистава – це здача крові. І тут я собі думав, ні, треба обов'язково образ жінки, чи голос, принаймні. Ми думали брати співачку якусь. Розмовляли з Іларією, розмовляли з Тонією Матвієнко. І вони були за, але якось так, коли почали вже процес роботи, побачили, що подача, образність, яка йде з тієї поезії, яку подає автор, вона сильніша, ніж просто буде жінка присутня. Тобто, навіть в тих декораціях, які були, так, в тих засобах, яких режисер подав, то вони стали якісь більш значимі навіть. Так би, може, було, ну, не те, що банально, але просто-просто. Ми б звели до того, щоб на сцені виясняти стосунки. А тут говориться про все. Говориться і про кохання до жінки, і про розуміння світу, про зустріч з вчителем, що дуже важливо. Воно виникло в процесі. Це виникло через його спогади про Зові. Це ж є вставки про Зові, які ми вставили. Ось ця зустріч з вчителем, в даному випадку до Довженка, але вона перекладається у кожного. Кожен тоді згадує ту людину, яка дала йому дорогу в життя, або якийсь імпульс, або підштовхнула, допомогла, навчила. І це в цьому контексті я велике, це дуже така емоційна точка була, коли зустріч з вчителем, втрата його, разом з тим дороговказ далі йти з його вченням. Мене викликали прямо з лекції. Секретарка, дивним як на секретарку голосом, сказала, щоб я йшов прямо до кабінету ректора. І що там зі мною хоче говорити Довженко? Довженко, Довженко, Довженко. Хто це такий? І чому такий тихий голос секретарки? Зупиняюсь біля порога.
Заходжу. Напроти вікна з призахідним сонцем стоїть сивий, широкоплечий, міцний чоловік. М'яким уважним поглядом дивиться на мене. Це ж був Довженко! Він говорив про світогляд, про науку мислення, про почуття, народ, час. Він був зачарований. Доля подарувала мені чим. Більший вплив, якщо вплив – це любов, то дуже. Ні, якщо ти когось поважаєш і любиш, але ти його ніколи не бачив, і це було дуже давно, це одне. Інше. Коли ти знаєш цю людину ще за життя її. Коли ти дотикаєшся до неї своїм живим часом. Коли ти, приміром, телефонуєш йому з гуртожитку, очікуючи його думки про твої перші кроки, вірші, і з пересохлим голосом чекаєш відповіді в трубку. І цей голос тобі відповідає. Доброго вечора. Привіт, я давно на вас чекаю. І ти летиш у метро, трамваєм, тролейбусом, і серце твоє гатить. І ти злітаєш по східцях, і ще довго стоїш біля порога, витираючи ноги, щоб відхекатися. Тремтячими руками натискаєш кнопку дзвінка, тобі відчиняють двері. І ти бачиш, як він радий тобі, як його очі сміються. І ти думаєш собі, ну хіба такі люди гоняться? Проникаєш, і ти дотикаєшся до його світу, і ти відчуваєш, як жорстокі реалії доби з'їдають його. І як в його очах пролітав сніг. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки, рік, сніги водою стерті.
тебе прилучення до його світу. Позначилося. Я певен, що кожна Мона вистава, вона стверджує велич індивідуальності. Акторської, людської, громадської, мистецької, яких би боків ми не говорили, про індивідуальність, про здатність доводити можливість реалізовувати себе, да, в найширшому сенсі, здатність вести розмову з глядацькою залою, а це теж Майдан. Оце все виявляє жанр моновистави. Більше того, це серйозне випробування для кожного митця. У синьому небі, любов моя люба, я висіяв ліс і ступів та поріс. У синьому небі з берези і дуба. У синьому морі я висіяв сни. У синьому морі на синьому глеї я висіяв сни з твоєї весни. У синьому морі з весни з твоєї. Той ліс зашумить. І ті сни і зійдуть. І я, блядь, вони тебе. Там йде як виклик, як звернення. Зрештою, може, так і планувалося. Так я собі і бачив, що він звертається до тих портократів, які, до тих фальшивих патріотів, до яких він каже: ось народ. І справді, коли я звертався в тодішньої влади в ті кабінети, то я казав: а ось народ, от в ньому сила. Все попало просто, ну, як писав вчора. Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому ні за що. Він мій. Він я. Він світ в моїм чолі. Тому життя його і мене не пропаще. Ви чуєте? Це мій народ. Як сіль, як хрест, як плоть мого життя вірно. І тому доля моя щастя, біль йому належать з віку і до віку. Йому належать з віку і до віку. Йому належать цю віку і до віку. Підійшов і став дивитися і дихать.
я відчув. Так дихав легко. Стосується цієї роботи, то це я зразу запропонував Євгенові. Оці безкіти хвилювань, напруженість роздумів, да? Цей громадянське, не знаю, палання, да? Розумієте, коли палає людина, не просто там щось проголошує, закликає, а якось живе цим і гаряче цим живе. Оце в Євгенові було з студентської доби. Це не народилося на Майдані. Він на Майдан прийшов, тому що от така людина, от так вихований батьками, школою, подальшою своєю всією роботою. Тому в мене не було питань, з ким би я це хотів робити. Що стосується Євгена, він в нашому театрі, хвала Богові, не тільки в цій виставі грає. Мені дуже приємно, що сьогодні грає в різних театрах. Це дуже важлива риса. По-перше, коли людина не зраджує професії. По-друге, коли вона не думає, що щось стало меншовартим, знаєте. І ми не відчули люди, які оточують артиста, який от годину назад був міністром. Ми не відчуваємо шлейфу, знаєте, посадовця. І мені страшенно приємно, і крім усього, тобто в цьому людськість, оця людська натура його, в тому, що він справді високоповажно ставиться, з високою повагою ставиться до людей. От, оце, думаю, що одна з найважливіших рис його характеру. Ну, природньо, що не все зразу вдається, але я вже з того, що зроблено, можу зробити певний висновок, що він прекрасно володіє і менеджментом. І найголовніше, знову ж таки, в найскладніших ситуаціях він вміє тримати себе і переводити будь-який, навіть істеричний діалог в змістовне, дієве русло. Душа наїлась. Обрешення. Це нуда. Нещастя, щастя. Радість, горе. Зозуля, півень. Крапля, море. Щоб бруною розум чеш. Це вічний час. Душа наїлася. Обреше як? Не доведи. Будь готов. Всегда готов. Будь готов ты ночью. Спочатку думав я
щось цілу довідав. Але я сів не в той. Він був з одним крилом. Другим крилом мав стати я. Я ним не став. І ось вже стільки днів ми однокрили летимо. Кожна мить загрожує падінням. Я сів не в той літак! Я сів не в той літак! Я сів не в той літак! Музика не просто підбиралася, а музика створювалася разом з образом. Тобто Тетяна Шамшудінова, композитор молода, вона була присутня на репетиціях, я її начитував, я говорив про свої оці другі плани, бо часом вона йде в контрапункті. Ми говоримо про одне, а музика зовсім йде інше, або зовсім інша ситуація. Тобто вона дійсно стала моїм партнером, з якою я або сварюся, або мирюся, або кохаюся. Все там. Це дуже важливий компонент, такий провідний, скажімо. Окрім того, що і під музику ми здійснювали таку, як на мій погляд, неординарну, цікаву пластичну дію, яку робив Олексій Скляренко, де не просто танці. Це не танці, це був, тоді вже, як кажуть, коли не можеш говорити, тоді ти виплескує воно в рух. Це дуже важливо знайти контакт, знайти цей півподих, який є від глядача. Це вкрай важливо. Є часом, можна бути і теж в діалозі з глядачем, можна бути, ну не те, що в конфлікті, а або з таким певним викликом бути до того, а от бачите, а от чого так, а от, або разом з тим це сповідь. В будь-якому випадку формат моновистави – це і сповідь. Щоб бути наодинці самому, щоб бути самому з глядачем впродовж там години 20, чи години 15, чи півтори години, це повинна дуже бути близька тема. Ти її не можеш, вона має бути твоя, вона має врости в тебе. Тоді ти тримаєш кожну секунду, бо коли це теж є певна складність, це здатність працювати з партнером, з партнерами. У мене є великі вистави там в Черкасах, де зайнято водночас в один з епізодів там чи сцен 70 чоловік на сцені, з якими ти контактуєш, працюєш. Але ти тоді чіпляєшся, ти маєш від кого відштовхуватися, хтось тебе перехоплює, йде дія, так? А тут ти сам, ти не маєш жодної секунди, коли там не вийти нікуди, там, ти переодягаєшся на сцені, ти формат моновистави передбачає, що ти не можеш піти десь, хвилинку десь побути, включити. Тобто навіть якщо йде якась музична ситуація, або навіть відео, ти все одно присутній. Ти все одно дієш, ти все одно впливаєш своєю енергією. Ні, цей народ. Він з коровій землі я не віддам нікому ні за що. Він мій. Він я. Він світ моїм чоловіком. Тому життя його і мене не пропаще. Ви чуєте? Це мій народ. Як сіль, як хрест, як плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль йому належить. З віку і до віку. У битві долі, політик і систем. Мої набої у його гарматах. Я не слуга його начала. Я син зорі, що з кобзаря росте.
Отче нас, Тарасе Цивоуші, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда суща, б'ючи неправду, наче грім. Коли зараз, знаєш, не вихкає Бога. Оцей 20-й невгомонний вік, за вихрень безліч тиші, ані трохи, а з трусом різним втрачаєш рік. Я син його по крові, і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не вам, з оскіпленими душами взабрала його спаличувати фальшивим голосом. Я формаліст? Я наплював на зміст? Відповідаю вам, не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно, дійсний формаліст! А де вже дінусь, раз мир заколосив пустоколосся вашим сиві ночі, жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі! Ні цей народ не дивне варіс, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в горбів його крилах. Я гнівний меч його, що від Дніпра до звіст. Мій народ. На сцені повинен бути цей момент конфлікту внутрішнього, болю внутрішнього, який може бути через посмішку, може бути через щось, але оцей другий план, він кликоче цей момент. Ми не просто оспівуємо красу, ми не просто оспівуємо спогад про маму, про жінку, ми не просто говоримо про кохання, ми говоримо про... навіть про небезпеку щодо кохання. Маю на увазі, в якихось речах він відмежовував своє кохання від того, щоб вони попали під якісь підозри з боку певних органів. І з'являються такі вірші, як «Зів'яльсь очима й лицем, хай самота тебе допише нестерпно сірим олівцем». Тобто, це ж він не те, що він образити хоче жінку. Він і хоче оберегти або від себе, від своїх проблем, її відмежувати. Залишити її чистою, прекрасною, і щоб вона не понесла тягар якогось удару долі, який призначений йому. Сходить вечір на синій.
шовковому волосі, на блакитному волосі. А як давно? Не недавно. Ти любила мене? Як раптово. Хвилину блакитну шовкову. І ще рух. І ще крок. І ще подив носи. Зацвіли твої пальці. Перших звітлю роботи. Зацвіли твої очі. Вашим світом сльози. На маленькій планеті, у великому місті, сходить вечір на синій, на сизий сумне. На сивому дощі, в сполотнілому листі, важливо для митця, коли він в координатах життя, які дуже часто змінюються, а зараз ще різко змінюються, вміє себе скоординовувати з і обставинами, і людськими станами, і якимись хвилюваннями, надзвичайностями і таке інше. Це дар чути дихання людини і людей, да? Сьогодення і всього, що було, перечувати і те, що буде. І в акторах, в
хороших акторах, це зазвичай дуже розвинута риса, подарована їм від Бога. І саме цим вони стають от такими медіаторами, знаєте, саме завдяки цьому вони можуть впливати на велику кількість людей. І я думаю, що в актора Нищука в цьому сенсі потужна натура. Надзвичайно потужна натура. І, власне, це не треба доводити, підтверджується Майдан. От, і так само те, що він робить на сцені. Коротше, я радію, що в одній людині з'єдналося багато талантів. От, і те, що, крім того, висока мораль персональна дозволяє йому поєднувати і якісь посади, і прості людські стосунки, і бути чесним в своїх почуттях. Бо глядач, так само, як і майдани, так само і на маленькій камерній сцені, дуже тонко відчуває неправду і ніколи її не вибачає.